вечір в ефірі СТН. Оглянемо коротко головні події середи. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Зупинити війну. До Міжнародного дня миру у столиці провели традиційну мирну ходу. Випускних екзаменів у школах більше не буде. Усі іспити складатимуть у пунктах тестування у формі ЗНО. Наука заощаджувати. У Києві на форумі енергоефективності навчали новим способом економії. Як стати справжніми батьками для нерідної дитини? У столиці тривають курси для опікунів та прийомних батьків. Де можна отримати необхідні знання, розкажемо в СТН. 8 разів порушували режим тиші проросійські бандформування. Це з опівночі до 6 вечора, повідомляють у штабі АТО. На Маріупольському напрямку зафіксували стрільбу з гранатометів та кулеметів у районі Мар'їнки та Старогнатівки. На Донецькому обстрілювали Авдіївку та Зайцеве. На Луганському напрямку після нетривалої тиші запрацювала стрілецька зброя поблизу Новоолександрівки. Збройні сили України на провокації не відповідали, дотримуючись режиму тиші згідно Мінських угод. І сьогодні у Мінську відбувся черговий раунд перемовин. Розвести війська та зброю далі від лінії розмежування на 3 ділянках у зоні АТО. Таких домовленостей досягла тристороння контактна група, повідомила прес-секретар Дарка Оліфер. Спостереження за процесом розведення сил та засобів здійснюватиме місія ОБСЄ. Водночас ухвалене сьогодні рішення передбачає повне виконання і попередніх мінських домовленостей про відведення від лінії розмежування зброї калібром менше 100 міліметрів. До миру закликали сьогодні у всьому світі. 21 вересня відзначають Міжнародний день миру. У понад сотні міст світу люди вийшли на вулиці, щоб висловити протест проти безглуздих вбивств, проти жорстоких воєнних конфліктів, що забирають дітей у батьків і залишають сиротами мільйони діток. Відбувся марш миру і у Києві, як розповість Тарас Левченко. Спочатку учасники маршу поклали квіти до меморіалу воїнів афганської війни. Далі хода рушила до Національного музею історії України у Другій світовій. Саме там і відбувся невеликий мітинг, де виступили проти країни-агресора та хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув на сході України. Учасники акції абсолютно різні. Я живу ще здесь, в Нігерії, нам не безразлично. Ми прийшли, сказали, що нам потрібен мир. Тому що без миру не може бути розвиття, не може бути покою. Просто прийшли підтримати українському народу. Попри активний час занять, прийшли сюди й учні та вчителі однієї зі столичних шкіл. Кажуть, тут вони свідомо через свою власну громадянську позицію. Ми сьогодні прийшли на марш миру для того, щоб віддати свою шану героям, людям українським, які віддали своє життя, віддали свої душі, свої мрії, свої професії на благо України, взагалі злагоди України. 11-класниця Саша з початком бойових дій переїхала до Києва з Донецька. Про минуле на Донбасі розповідати не хоче, але своєю щирою мрією поділилася. Дуже бажаю повернутися додому в Донецьку область, тому що там зараз неможливо за військових дій. Мені дуже би хотілося, щоб в країні був мир, тому що дуже сумую за домом. З Донецької області й Данило. В рідному Слов'янську хлопець на власні очі бачив жахіття війни. На акцію прийшов висловити солідарність з тими, хто залишається в зоні проведення бойових дій та не підтримує терористів з так званих ДНР та ЛНР. Ми за мир, всі студенти, всі, тому що ніхто не хоче війни там в Україні і взагалі в усьому світі. Жалко тих людей, які не хотіли цього на Донбасі і зараз просто це все терплять. Сидять во время війни у себе по домам, хоча вони цього не хотіли. Втім, подібні матчі навпаки вважає недоречними В'ячеслав. Підполковник, за плечима якого вже 5 військових конфліктів, пропонує альтернативну акцію. Я думаю, що він недоречний, по-перше, тому що хлопці гинуть, хлопців калічать і приходить війна. Краще провели марш проти війни. Ну, тобто, є загарбник, це ми всі знаємо, це Російська Федерація. Треба часто про це казати. Міжнародний день миру у всьому світі відзначають за ініціативи ООН щорічно 21 вересня. Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни зупинити військові дії хоча б на 24 години. Тарас Левченко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Постійне зростання тарифів змушує шукати способи економії. Нові теплові пункти, заміна вікон та ламп – усе це вже випробувано киянами. На чому іще можна зекономити, сьогодні розповідали очільники ОСББ та ЖБК на форумі «Енергоефективна столиця». Іванна Біличенко вже теж знає.
Економити можна практично на всьому. Наприклад, до третини можна заощадити на опалення, замінивши теплопункт. Ось цей дозволить не витрачати зайвого в теплу погоду. Коли температура вкладаючи буде вище за заданою, 30 градусів, ось цей привід автоматично включує подачу. Таким чином зменшується подача теплоносія, відповідно падає розхід тепла і температура буде спадати. Ще один шлях економії – заміна ламп в під'їзді на діодні. Якщо ми зараз замінюємо лампу 40 Вт на 5-5-ватний світильник, за рік при умові безперервної роботи цієї лампи економія складає 450 гривень з одного світильника. В будинках, де встановлені такі світильники, вже підрахували економію. Ми поставили в місцях загального користування 120 ламп, відсотків 10-15 ми електроенергії зекономили. Наміри ОСББ та ЖБК економити заохочує і місто. Наприклад, є програма погашення 30% від кредиту, якщо гроші брали на заходи з енергоефективності. За іншою ж програмою можна отримати фінансування 70% від вартості заходів. Програма діє з минулого року. Ті 16 будинків, в яких було реалізовано заходи, вже зекономили 4,6 мільйони гривень. Цього року фінансування цього проекту збільшилось з боку міста, це 20 мільйонів гривень. Але важливо те, що для участі в конкурсі кияни зібрали 10 мільйонів гривень. А ось кого точно не треба вчити користуватися міськими програмами, так це Олену Валеріївну. Багатоповерхівка ОСББ, якої вона очолює, в минулому році стала однією з 16, де місто профінансувало 70% витрат. Так, тут утеплили дві стіни. І ще одну за вже цьогорічною програмою. Ми участвуємо опять в цьому конкурсі 30 на 70. 30% наше утеплення, 360 квадратів, а 900 квадратів буде КМДА утеплять нам. Так вот, я на 360 квадратов взяла в банке кредит, и город нам еще тоже компенсирует 30% от стоимости всего проекта. Та будинок взагалі взірець з енергозбереження в під'їзді і знижуючи трансформатори з діодними лампами. А це 3 000 економії щомісячно. В 2014 році своїм коштом її сусіди переобладнали теплопункт. У мене вийшло квадратний метр оплати за отоплення від 6 до 8 гривень. В то время, когда у нас, вы помните, 16 гривен был квадратный метр стоимости отопления. 12,50 у меня вышел тариф на самый зимний период времени. А заходы, між іншим, разом з економією на комуналці, неабияк підвищують ранкову вартість самого житла. Івана Білаченко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Велотрек «Авангард» обіцяють відкрити вже до кінця вересня, але тільки у тестовому режимі. Про це повідомив директор Центру розвитку міського середовища Денис Півнів. За його словами, нині місто знайшло іншого підрядника для відновлення бетонного покриття треку, бо результат роботи минулої фірми не відповідав сучасним стандартам. Новій компанії потрібно кілька місяців, аби виправити помилки і завершити підготовку нижнього шару покриття. У повноцінному режимі київський велотрек орієнтовно запрацює на початку весни наступного року. Вирішили долучити іншого підрядника. Він виявився якісним, причому на порядок якіснішим, але він працює повільно. І коли стало питання або зробити швидко і відкритися, як обіцяли в якісь дати там конкретні, або зробити повільно і не обіцяти дати, але робити якісно, звичайно, що прийняли рішення відкривати, робити повільно, якісно і відкривати тоді, коли буде закінчено. Звільнити дороги для громадського транспорту вимагали вранці під стінами КМДА активісти. Аби привернути увагу до проблеми заторів, влаштували театралізовану акцію. Замість шуму вулиці, дитячі дудки і бубон. Своє бачення заторів на дорогах демонструють активісти. Попри незвичні для доріг звуки, залишається одна традиційна річ. Автобус, який хоч і їде по смузі для громадського транспорту, втім змушений стояти у корках разом з автівками. Віталій сьогодні водій імпровізованого буса. Каже, нервів не вистачає на поїздку у тягнучці. Там перестроюватись на другу, третю полосу. Да, це не потрібно, це, кажу, з графіку вибивати. Кому це подобається? Нікому не подобається. Невдоволені і пасажири, адже замість 20 хвилин їдуть уже годину. Розповідають, і вийти не можуть, і пересуватись так далі нестерпно. Я якби заложник ситуації, яка склалася, і безвихідна ситуація, адже я повинна приїхати до навчання, але, на жаль,
авто в заторі. Це хоч і перформанс, втім дуже наближений до буденного життя. Кажуть організатори, вони просять міських посадовців розв'язати проблему завантаженості смуг для громадського транспорту приватними автівками. Адже через це автобуси, тролейбуси застрягають у корках. Щоб кожна смуга була детально пропланована, щоб була видима розмітка, щоб вона була на кожному перехресті, щоб знаки не протирічили один одному, щоб не були зайві повороти, які можуть бути скасовані, і для того, і щоб не паркувалися авто. Це можна забезпечити саме взаємодією з поліцією, щоб поліція більше штрафувала порушників. Однак у поліції, кажуть, не встигають за усіма порушниками. Коли ж бачать припарковану на смузі для громадського транспорту автівку, або ж викликають евакуатор, або ж виписують штраф. Не можна ні рухатись, ні паркуватися, ні блокувати. Виписуємо штрафи. Сума штрафу складає 510 гривень. Тут є питання роботи поліції, питання, власне, ресурсів поліції, наскільки вистачає людей, вистачає екіпажів для того, щоб працювати з водіями-порушниками. Свого часу, коли намагалися розчистити смуги на вулиці Саксаганського, знадобилося десь близько 40 екіпажів, тоді ще міліції, для того, щоб там навести лад. Вулицею Саксаганського, Жилянською та Великою Васильківською приїхалися і ми. Однак близько 10-ї ранку порушників було небагато. Схожа ситуація на інших смугах для руху громадського транспорту. Всього ж їх 14. Експерти кажуть, що вирішити проблему можна, провадивши систему автоматичної відео- і фотофіксації порушників. Свої пропозиції щодо поліпшення ситуації зі смугами не працювали і активісти. Їх вони передали до КМДА. Богдан Бернанко, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Ще один конвертаційний центр обміну валюти викрили у Києві. А заразом прокуратура та СБУ припинили діяльність підприємства-імпортера, яке користувалось послугами цього центру для незаконного ввезення в Україну продуктів та для виведення грошей у тіньовий сектор економіки. Під час обшуків вилучили понад 6 мільйонів гривень, півмільйона доларів, фінансові документи та речові докази незаконної діяльності підприємства. Розпочато кримінальне провадження. Випускних екзаменів у школах більше не буде. Лише державна підсумкова атестація у пунктах тестування у формі незалежного оцінювання. Такою новацією відзначиться ЗНО-2017. Загалом очікують близько 270 тисяч абітурієнтів. Коли розпочнеться реєстрація на тести і коли стартують самі іспити, дізнавалась Наталка Біловол. ЗНО-2017 – ювілейне тестування для вступників у виші відбудеться вже 10-й рік поспіль. На складання іспитів у центрі оцінювання очікують близько 270 тисяч абітурієнтів. Кожна особа, яка бажає вступити до вищого навчального закладу, буде мати право пройти зовнішнє незалежне оцінювання із 4 предметів. ЗНО з української мови і літератури в такому випадку є обов'язковим для всіх бажаючих вступати до вищих навчальних закладів. До переліку предметів, які можна буде скласти, учасникам цього тестування нічого нового не запропонують. У списку лише традиційні 12 навчальних дисциплін. Головною ж новацією 2017 року є те, що випускники денних загальноосвітніх навчальних закладів мають проходити зовнішнє незалежне оцінювання ще як державну підсумкову атестацію. Державна підсумкова атестація передбачає обов'язкове проходження оцінювання з 3 предметів. У формі зовнішнього незалежного оцінювання українська мова, математика або історія України і один предмет за вибором учня. При цьому вибір одного з обов'язкових предметів, наприклад, історії України, не обмежує учасника ЗНО у написанні тесту з математики і навпаки. Враховані цього разу і пропозиції освітян щодо початку проведення іспитів. Дату максимально змістили до закінчення навчального року. Враховуючи те, що процес проведення зовнішнього незалежного оцінювання є досить тривалий і в часі він триває як мінімум цілий місяць, було визначено, що найбільш оптимальною датою для початку проведення зовнішнього оцінювання буде 23 травня. Саме в цей день абітурієнти сядуть за написання першого тесту з української мови та літератури. ЗНО традиційно пройде в 2 сесії, закінчиться оголошенням результатів додаткової сесії 15 липня. Аби підсумкові бали були втішними, абітурієнтам вже зараз радять передивитись оприлюднені програми на сайті центру оцінювання, за якими укладатимуть завдання. У 2017 році передбачається, що зовнішнє незалежне оцінювання із
8 предметів, а це українські мови літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та російської мови буде здійснюватися за оновленими програмами. Ці програми були відповідно до закону про вищу освіту затверджені ще на початку 2016 року. Обіцяють, в міністерстві цього разу не виснутиме й система подачі прийому електронних заяв та документів. Планується запровадити такий алгоритм подачі електронних заяв, при якому кожний вступник буде мати можливість заздалегідь сформувати свій особистий кабінет, завантажувати в нього всі документи. Загалом початок реєстрації на ЗНО 2017 стартує з 6 лютого. Останню заяву на тестування приймуть 31 травня. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Як стати справжніми батьками для нерідної дитини, розповідають у Києві на спеціальних курсах. Прийняти рішення усиновити дитину – це лише маленький перший крок, за яким ховається ціла гора проблем і труднощів. Як їх подолати і покликані навчити такі курси, де вони проходять і що потрібно, аби стати учасником, розповість Юлія Почивалова. Пані Наталія вже двічі пізнала радість материнства, однак хоче, аби інші діти так само відчули радість від домашнього затишку та справжньої батьківської любові. Ми своє время в 2012 году відкрили благотворительний фонд, почали займатися дітками-сиротами, коли побачили ситуацію в інтернатах, знаєте, хочеться від обратного, хочеться, щоб інтернатної системи в країні, в принципі, не було. Тож вирішили з чоловіком створити дитячий будинок сімейного типу. Кандидати у батьки-вихователі та потенційні прийомні батьки проходять спеціальне навчання. Попри психологічну освіту і досвід виховання своїх дітей, пані Наталія і тут знайшла корисні для майбутнього знання. Коли у сім'ї з'являється девіз, у сім'ї з'являється статут, ти звертаєш увагу на ті деталі, прорабатуєш якісь речі, що полезно в системному вихованні дітей. І тут це все преподноситься в виді тренінгу в ігровій формі, достатньо доступно, достатньо понятно. Нині у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проходять такі навчання понад 20 кандидатів, які хочуть дарувати власне тепло не лише рідним дітям. Я розумію, що діти, у кожної дитини є своя судьба, пройдений шлях, який дуже важкий, якщо вона опинилася в інтернаті або деінде. Так, і в них є свої особливості. Тобто я розумію, що це може бути і агресія, і це може бути і замкненість, та будь-що. І на курсах нам допомагають, як справитися з такими проявами психічного розвитку дитини. Навчають кандидатів для створення сімейних форм виховання упродовж 10 занять, кожен з яких має свою тему. Головне, аби слухачі курсів ухвалили своє рішення взяти на виховання малюка або навіть і кількох свідомо, позаяк такі діти потребують особливого піклування. Це діти з травматичним минулим. Ви зрозумієте, це діти, які не зі своєї волі вже втратили. Втратили батьків, втратили середовище, вони втратили прізвище, вони, можливо, хтось з них ніколи не побачить своїх батьків. І виховання дитинки з травматичним досвідом, воно відрізняється від виховання дитини в біологічній сім'ї. До речі, такі заняття проводяться безкоштовно. А для тих, чия оселя вже стала домівкою для нових вихованців, проводять ще курси підвищення кваліфікації. Юлія Почивалова, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Замість тьмяних кольорів фасаду – яскраві, теплі малюнки. Трохи творчості та ініціативи, і власний будинок можна перетворити на казку. Так уже вчинили деякі сміливі кияни, і ось що вийшло. Людина – коваль не тільки свого щастя, а й навколишнього світу. Саме такої думки притримуються мешканці будинку за адресою Радунська, 11А. Ініціативна група мешканців цієї багатоповерхівки вирішила прикрасити своє парадне мальовничим пейзажем власноруч. У нас в домі живуть дуже цікаві люди, які люблять свій дом, і під'їзди, чистоту. І живе у нас жінка одна, молода. Вона розрисувала і під'їзд, і ліфти у нас дуже красиві. Яскрава розмальовка заохочує місцевих жителів до позитиву та гарного настрою. Йдуть і одразу настроєння в людей піднімається, усі улибаються, одразу добріють. І хороше настроєння, значить, хороша робота цілий день буде, і вдома, в сім'ї порядок, і дітей своїх учать чистоті і порядку. Під'їзд і справді дуже гарний. З легкої руки майстра на стінах з'явились жовтогарячі соняшники, безмежні простори українського поля та неосяжне небо. Це дуже гарно, якщо б так на цю тематику українську чи як на природну кожен під'їзд би собі розмальовували, було дуже цікаво би.
А це будинок за адресою проспект Перемоги, 89А. Тут засяяли барвами одразу два під'їзди номер 1 та номер 3. Ідейними натхненниками також стали мешканці під'їздів. Вони запросили художників, розповіли задум, і вуаля, на стінах з'явились пейзажі неймовірної краси. Коли ти йдеш зранку на роботу, такий дуже тебе поганий настрій, ти бачиш такі мальовничі розмальовані під'їзди, тебе одразу так якось ух, ти хочеш там щось робити, але ну, сірі під'їзди – це не дуже класно. Лада Володимирівна, консьєржка сусіднього будинку, каже, чим більше буде таких ініціативних киян, тим красивішими будуть будинки і місто загалом. Коли ти тут живеш, це твоя хата. Ти в своїй хаті порядок наводиш, якщо ти хазяїн. Наталія Біловол, Денис Похила, Олег Борщевський, телеканал Київ. Ось такі події середи. Підсумуємо події дня вже о 23-й. А зараз дізнаємось у Влада Красніцького, про що говоритимуть в останні години ефіру програми «Столиця». Будь ласка, Влади. Дякую за слово. Власне, будемо підбивати інформаційний підсумок дня, що минає. Традиційно насичена буде програма щодо обговорення, адже різні події були як і в Україні, так і за кордоном. Знаємо, що сьогодні президент України Петро Порошенко виступав на Генеральній асамблеї ООН 71-й, які заяви робив, до чого закликав світову спільноту. Про це теж поговоримо. Вже починали, окреслювали, точніше, ось ці напрямки. Неодмінно поговоримо дійсно про це. Далі будемо говорити про не менш важливі теми, а, зокрема, бюджету на 2017 рік. Гаряче вже було сьогодні у Верховній Раді. Прем'єр-міністр презентував, був весь склад Кабінету міністрів. Народні обранці, зокрема представники фракцій, мали змогу вже висловити свої позиції, свої або задоволення, або невдоволення бюджетом. Буде гаряча дискусія щодо обговорення і в комітетах, і триватиме вона 2-3 місяці, як прогнозують експерти. До чого це призведе, наскільки хороший бюджет ми матимемо, враховуючи пропозиції народних обранців і те, що буде вирішуватися. Ось це вже зовсім інше запитання. Про це будемо говорити, будемо намагатися дізнаватися разом з нашими експертами, люди фахові. Я буду радий вітати у нашій студії нашого експерта, це буде Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. Ось на цьому зосередимо нашу увагу. Я хочу запросити вас до нашої дискусії. Активно телефонуйте 223-0971, телефон незмінний, висловлюйте свої позиції. Ви вже знаєте, що це зробити ви можете без проблем, тож я чекаю на ваші дзвінки і обіцяю вам хорошу програму, тому дочекайтеся і залишайтеся з нами на телеканалі Київ. Дякуємо, Влада. Новинами спорту традиційно завершуємо інформаційний блок. Зустрічайте Євгенію Золотоверху. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні відбулися 9 матчів 3-го раунду Кубка України з футболу. До команд 1-ї та 2-ї ліги доєдналися представники прем'єр-ліги, а це, зокрема, Карпати, Зірка, Чорноморець, Сталь, а також Волинь та Олімпік. Зокрема, Зірка поступилася Полтаві, Карпати ледве перемогли у серії пенальті. Також з витягами можуть похвалитися Верес, Десна, Миколаїв, Ілічівець, Нафтовик та Сталь. Нагадаємо, що матчі цієї стадії складаються з одного поєдинку. Мости не треба спалювати, їх треба налагоджувати. Саме Тауерські міста – головною ознакою логотипу майбутнього Євро-2020 у Лондоні. Його презентація відбулася у столиці Туманного Альбіону, місті, що прийматиме півфінали і фінал Єврофоруму. Інші 12 міст, у яких відбуватимуться матчі Євро, теж скоро проведуть презентації логотипів. І, звісно, головними на них будуть мости, як універсальний символ зв'язку між націями, людьми і містами. А запорізький «Мотор» готовий докласти усіх зусиль, аби стартувати з перемоги у новому сезоні Ліги чемпіонів. Вже завтра підопічним «Степанця» протистоятиме серйозний суперник – французький «Нант». «Мотор» цілеспрямовано готувався до Ліги чемпіонів. Влітку команда пройшла збори з фізичної підготовки у македонському «Охіріді», відіграла серію контрольних матчів із клубами німецької «Бундесліги», а також стала переможцем запорізького міжнародного турніру Кубок Дніпра. На жаль, через травми проти «Нанта» не зіграють лінійний Олександр Шевельов, півсередній Сергій Бурка і захисник Лєв Циліщев. Нагадаємо, окрім «Нанта» у групі «Ді» разом з «Мотором» Хултесбро з Данії, Башикташ з Туреччини, Динамо Бухарест з Румунії та ABC Уміню з Португалії. Груповий турнір завершиться в середині грудня. Дві найкращі команди вийдуть до плей-офф.
есть буквально свежее видео, поэтому подходим к игре очень серьезно в плане просмотра, в плане подготовки, переносим это на тренировочный процесс. Надеемся, что будем справляться с соперником, хотя соперник очень непростой. А новостворений київський «Авангард» жіноча баскетбольна команда вже цієї п'ятниці розпочне виступи у Східноєвропейській баскетбольній лізі. У першому турі у Ризі підопічні Володимира Холопова проведуть два матчі. Перший з учасником Євроліги – словацьким «Good Angels», наступного дня з литовським «Кіберштісом». Володимир Холопов у стислі терміну зумів підібрати кваліфікованих гравців, серед яких чимало збірниць України. Євгенія Спідковська, Вікторія Кондусь, Оксана П'янтак та Ольга Яцьковець. Це не дивно, адже Холопов очолює національну збірну. З 1 вересня команда проводить тренувальні збори у Пущі Водиці. Напередодні від'їзду до Латвії головний тренер приділяє більше уваги командній взаємодії в атаці і захисті. Наскільки успішно вдалося згуртувати колектив, покажуть перші матчі «Авангарду» у Східноєвропейській баскетбольній лізі. Дуже серйозні суперники в цій лізі грають. Команды, в том числе есть и команды, которые принимают участие в Евролиге. Думаю, что первый тур для нас будет, пожалуй, самый тяжелый, просто потому что мы идем с опозданием и не успели подготовиться достаточно хорошо. Но будем стараться. Команда за месяц не может построиться и стать супер. Все как бы тяжело. Но я думаю, что все будет хорошо. У нас очень хорошая команда, тренер, все супер, атмосфера, все прекрасно. І триває п'ята за ліком київська міська спартакіада «Здоровий киянин». Черговий комплект нагород було розіграно у змаганнях футзальних команд, підприємств, організацій та установ столиці. 12 їх вступило у боротьбу за головний трофей, а у фіналі зійшлися представники Українського державного центру радіочастот та Київської міської клінічної лікарні номер 6. Боротьби у цьому матчі не вийшло вже після першого тайму. Медики вигравали 6-0, а єдиний гол пропустили, коли забили у ворота суперників 10. У підсумку перемога команди лікарні номер 6 з рахунком 11-1. І за традицією її капітан кинув виклик суперникам на наступний етап спартакіади – медіа-ігри, що відбудуться 14 жовтня. Я Віктор Строковиць, капітан команди Київської міської клінічної лікарні номер 6, лікар-анестезіолог. Кидаю виклик на майбутні ігри медіа Українського державного центру радіочастот та УФАМ Української футбольної асоціації медиків України. Ну а наразі це все. До зустрічі.